Наприкінці січня 1944 року бійці 373-ї частини Миргородської стрілецької дивізії вибили зі сміли нацистських окупантів. З нагоди Дня визволення містяни зібралися на мітинг реквієм. Колеги з телестудії «Тясмин» продовжать. 29 січня – день визволення міста Сміла від нацистських окупантів. Традиційно сміляни прийшли до меморіалу слави, що в міському парку культури та відпочинку. Тут відбувся мітинг реквієм. Від міської влади подякував ветеранам та звернувся до усіх смілян секретар міської ради Юрій Студанц. Сьогодні хочу побажати всім міцного здоров'я, подякувати ветеранам за їхній вклад, за те, що ми живемо в вільній країні. І наша задача, як сьогоднішнє покоління, зберегти те, що завоювали наші діди і прадіди, і нести цей прапор свободи, і передати його нашим майбутнім поколінням. Від імені старшого покоління виступив голова міської організації ветеранів України Микола Якушенко. Сьогодні за сценарієм малися тут стояти Микола Пилипович Хавринок і Іван Іванович Сухомлин. Але вчора ввечері їхні діти передзвонили мені, сказали, що не можуть, тиск піднявся і самопочуття погіршилося. Аж і не дивно. 99 років в одному і 98 в другому. Я хотів би ветеранського активу від імені тих, хто сьогодні не зможе за стан здоров'я бути тут, подякувати нашим смілянам за те, що за ці майже 8 десятків років після війни щиро поважають подвиг батьків, дідів, прадідів і продовжують нести цю естафету. На мітингу реквієм поряд із ветеранами були також студенти та школярі. У ніч на 29 січня 1944 року бійці 1239-го стрілецького полку, яких вела юна студентка Смілянського технікуму цукроварства Аня Шейко, через розбухло від танучого снігу Ірдинське болото вступили у Сміло виганяти нацистських окупантів. Я хочу миру над усе на світі, я хочу тиші, спокою у сні, я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні. Щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли, моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були. Учасники мітингу поклали квіти до меморіалу слави. Вдячно та шанобливо вклонилися тим, хто боронив рідну землю на фронтах Другої світової війни і приніс нам у 1945 році довгожданну перемогу. Серед них і воїни 373-ї частини Миргородської стрілецької дивізії, які 29 січня 1944 року визволили Сміло від нацистських окупантів.